Чимало внутрішньо переміщених осіб знайшли для себе домівку на Закарпатті, і для їхньої комфортної адаптації з початку повномасштабного вторгнення у Сваляві діє громадська організація «Центр спільного розвитку «Дієва громада», де переселенці та всі, хто цього потребує, можуть отримати психологічну допомогу та підтримку. Це також і проєкти, які направлені і на покращення доступу і до соціальних послуг, і культурно-мистецькі проєкти. Один з таких досить відомих проєктів – це якраз мистецька резиденція «Аура міста». У нас проходила наприкінці 2022 року. Під час цієї резиденції до нас приїздили художники та художниці зі всієї України. Також на базі громадської організації створили Старобільський гуманітарний хаб, де надають допомогу переселенцям із Луганської області. За цей час ми надаємо не тільки гуманітарну допомогу, ми надаємо послуги, і послуги – це не виключно для жителів Луганської області, тобто це і інші області, які внутрішньо переміщені особи. Але наша ціль в тому, щоб для людей-переселенців інтеграція у нові громади проходила м'якше, щоб вони були все ж таки інтегровані, ну, спочатку адаптація, цей період проходив, потім інтеграція. М'якше, тому наша зацікавленість і інтерес, щоб і місцеве населення також долучалося до наших заходів. У хабі переселенці можуть отримати юридичні, психологічні та освітні послуги. Ми намагаємося залучати сюди і медичні послуги, тобто раз на місяць приїздить мобільна бригада, вона складається із медичної сестри та лікаря загальної практики. Люди можуть здати аналізи, люди можуть отримати консультацію лікаря і, коли є можливість, тоді і ліки також. Під час групового психологічного заняття ВПО навчалися новому методу опрацювання пережитого негативного досвіду та формували нові нейронні зв'язки за допомогою новітнього методу арт-терапії. Хоча арт-терапія, вона, по-перше, відволікає, а по-друге, працює моторика. Коли працює моторика, певні сенсорні відчуття передаються мозку, і це може певною мірою зняти, використовується для лікування тривожних розладів і певною мірою може зняти тривожність і кризовий стан. Тут дбають про емоційне та психологічне здоров'я кожної людини. Завжди важлива рефлексія клієнтів, людей, які відвідують. Зазвичай я чую, що їм після минулого заняття нейрографією, одна жінка сказала, що їй стало легше, а що в неї з душі наче спав тягар, і вона відчула заспокоєння. Пані Оксана вперше відвідала психологічне групове заняття з нейрографіки та розповідає, що отримані знання хоче інтегрувати у своє життя. Усвідомлення глобальності цієї проблеми і трошки вона якось систематизується в голові. Ось. Я, мабуть, сама для себе, можливо, буду пробувати теж робити такі малюнки і пробувати якось розбиратися своїм психологічним станом надалі. На проробленому зупинятися не збираються, тому в подальшому планують реалізувати все більше проєктів задля розвитку перспективної нації.